є міст найкращий. У міському будинку культури нагородили переможців дитячого конкурсу малюнків. Він мав назву «Моє місто найкраще». Участь у конкурсі брали вихованці рівненських художніх шкіл. Зовсім юні художники розповідають, що малюванням захоплюються вже давно. Я почала з 6, по-моєму, років, а зараз мені 9. Я почала з 8 років, мені зараз 10. Подобається малювання? Так, да, дуже. Новий рік в нашому місті. Що там зображували? Зображували ялинку і ще палац Україна. Близько 250 учасників зобразили на своїх картинах різноманітні куточки нашого міста. Митці переважно малювали кінопалац, драмтеатр, органний зал, пагорб слави та багато інших цікавих місць Рівного. Конкурс я намалювала зоопарк, тому що це місце, найкраще місце в нашому Рівному. Мені там дуже подобається, я дуже люблю тварин. Як стверджують організатори, переможців обрати було дуже важко. Кожен учасник проявив унікальну творчу майстерність. Відтепер найкращі картини юних конкурсантів прикрашатимуть стіни міської ради. У мене виникла ідея оголосити конкурс «Моє місто найкраще», адже, на моє переконання, це давало би можливість нашим дітям проявити свою творчість і показати цікавинки нашого міста, а нам згодом цими яскравими, цікавими, дитячими, самими чистими, самими добрими роботами прикрасити нашу міську раду. Я був дуже вражений креативністю, цікавістю робіт. Було дуже важко вибирати переможців, але все вийшло. І роботи класні, і діти задоволені. Призових місць було понад 20. Їх поділили за віковими категоріями. Переможців відзначили дипломами та подарунковими сертифікатами. За словами організаторів, відтепер конкурс проводитимуть щорічно. Аліна Бернацька, Михайло Кушнирчук у ритмі подій.